Одесі 16 година. В ефірі 7 каналу новини. В студії для вас працює Галина Виговська. Добрий день. Акцію на підтримку українських військовополонених моряків провели на флагмані нашого флоту фрегаті «Гетьман Сагайдачний». Подію відвідала і дружина президента Марина Порошенко. Студенти 5 силових і цивільних вишів Одеси і не тільки звернулися українською та англійською до молоді з усього світу. Вони також передали першій леді листи українців нашим військовополоненим. Я тримаю в руках сині-блакитні кораблики. Це в честь підтримки наших військових моряків, які захоплені Москвою, тобто Російською Федерацією. Ми вкотре вимагаємо від Росії негайного звільнення наших всіх 24 військовополонених, повернення 3 захоплених військових українських кораблів і відновлення вільного мореплавства в Азовському морі. Марина Порошенко зазначила, українська сторона залучатиме міжнародні гуманітарні організації. Зокрема, йдеться про Червоний Хрест. І президент України Петро Порошенко теж в Одесі. Він прибув до морського порту і піднявся на борт американського ракетного есмінця «Дональд Кук». Гарант провів зустріч із представником Держдепартаменту США з питань України Куртом Волкером. Як зазначив Петро Порошенко, візити американських кораблів є яскравою демонстрацією співпраці між Києвом і Вашингтоном. Ми дякуємо нашого надійного союзника. Ми саме під таким кутом сприймаємо розвиток нашої співпраці, в тому числі і в оборонній сфері. Наші американські партнери збільшили військову присутність в Чорному морі у відповідь на наше прохання. Це важлива відповідь на неспровокований напад, на акт агресії проти українських кораблів, який відбувся 25 листопада. Журналістам провели екскурсію ракетним есмінцем ВМС США. Зокрема, показали оснащення корабля «Дональд Кук». Він обладнаний потужними вогневими комплексами, а також протиракетною системою та радарами. За словами командира, есмінець – рекордсмен. Він перехоплює ракети навіть на відстані 170 кілометрів. Корабель спроможний виконувати багаторівневі завдання, зокрема, повний спектр морських операцій, а також підтримку наземних військ і протиракетну оборону. Наш екіпаж отримав підготовку за всіма спеціальностями, включно з навігацією, роботою з електронікою та стрільбою. І вони разом зібралися в команду для того, щоб виконувати поставлені завдання. Також на зустріч зі ЗМІ приїхав спеціальний представник Держдепартаменту США. Він заявив, що Україна завжди може розраховувати на допомогу Америки. І присутність есмінця – це наочний приклад. Його перебування тут є ознакою підтримки суверенітету цієї території та поваги до суверенітету України. І ця підтримка стосується не тільки безпеки України і її оборони, а також політичних прагнень як демократичної країни і підтримки її подальшого розвитку. Нагадаю, ракетний есмінець ВМС США зайшов в Одеський порт для спільних навчань з Україною та Туреччиною. Це вже другий візит американця за рік. Цього разу він пробуде тут до 27 лютого включно. Зібрати понад 1 000 000 гривень. Чотирирічна Софія Філик потребує негайного лікування від лейкозу. На звичайні препарати у дівчинки з'явилася алергія, і, на думку спеціалістів, допомогти може лише один – ервіназа. Але ці ліки можна придбати лише за кордоном. Ціна – 170 тисяч гривень за ампулу, а таких потрібно 6. Як допомогти Софії Філик? Дивіться у сюжеті. Софія – найстарша дитина у родині Філик. Їй 4,5 роки. Дівчинка дуже любить малювати та співати. Зараз Софія почувається добре, але потребує серйозного лікування. Навесні 2017 року дівчинці поставили діагноз лейкоз. Її майже вилікували у Тернополі. Хвороба пішла у ремісію, але згодом повернулася знову. Я працював до початку хвороби.
дочки на Вишнівецькому кирпичному заводі. Пізніше я був по догляду за Софійкою, бо ну, якби я лежав з нею в лікарні через те, що Анжеліка була беременна тоді Селюшкою. А потім стояв на біржі, а зараз буду оформлятися по догляду за Софійкою знову. На медикаменти, якими лікували раніше, у Софії почалася алергія. Спеціалісти порадили препарат «Ервіназа». Для окончання лічення нам нужен препарат «Ервіназа». У неї на аспіргіназу і на онкоспар случилась алергія дуже сильна. І дальнейше применення цих препаратів невозможно. В Україні цей препарат не зареєстрований. Його можна придбати за кордоном. Але сума для батьків неосяжна – 170 тисяч гривень за одну ампулу. Таких потрібно 6. Лікування мали б почати вже давно, але через брак коштів жодної ампули ще не придбали. Батьки Софії наразі ніде не працюють. Обом потрібно доглядати за малечою. Гроші можна відправити на картку. Реквізити вказані на екрані. Ксенія Сітінська, Олена Іонова, Вадим Тонкушин, 7 канал. 28-ма мехбригада повернулась після 8 місяців служби у зоні проведення операції Об'єднаних сил. За цей час 37 військових отримали поранення, 12 загинули. Повернення додому відзначили урочистим маршем. Військові пройшлися від скверу космонавтів до каменю Героїв Небесної Сотні, що на проспекті Шевченка. Разом провели молебень за загиблими на війні побратимами. Додому українські бійці повернулися на невизначений термін. Зазначу, з початку війни на Донбасі 28-ма мехбригада втратила 152 військовослужбовці. Понад 400 отримали поранення. Сьогодні ми проводимо урочисту годину, в якій хочемо згадати своїх загиблих воїнів, покласти квіти загиблим воїнам, які загинули, нашим землякам, які загинули під час участі в антитерористичній операції, в операції Об'єднаних сил. Сьогодні технологію віртуальної реальності використовують не лише в іграх, а й в освіті та медицині. У майбутньому вона проникне в кіно, і тоді ми зможемо грати роль будь-якого персонажа. Ба більше, віртуальна реальність здатна цілком стати частиною повсякденного життя і замінити реальний світ. Адже важливо не те, що відбувається зовні, а те, що бачить і сприймає наш мозок, вважають українські розробники ігор та програм у VR. Далі докладніше про можливе майбутнє. Технологія віртуальної реальності ще достатньо нова. Активне розповсюдження VR у світі розпочалося у 2014 році. Проте вже сьогодні віртуальна реальність застосовується, наприклад, під час лікування людей. Американські медики використовують VR для того, щоб лікувати людей після великих ожогів. Тобто вони одягають чоловіку шлем, показують його тіло, яке починає покриватися льодом. І в цей момент у чоловіка температура тіла падає на 2 градуси. VR повністю обманює наше зріння, і таким образом мозок думає, що ми знаходимося внутрі цієї картинки. Ігри ж у віртуальній реальності координуються не за допомогою клавіатури, а завдяки реальним рухам гравця. Зараз працюю над проектом квест в космосі. Вам потрібно буде спастись і вибратися із космічного корабля, ну, преодолівши определені завдання. Це буде такий каркас космічного корабля, грубо говоря, а космос вже буде поверх всього цього накладувати. Тут можна створювати режисуру, тобто якось креативити, якісь свої мислі виносити в проєкт. Куди більший ефект занурення дасть спеціальне обладнання, адже сьогодні гравець у звичайній VR-грі може керувати персонажем тільки за допомогою рук та голови. Ми повністю екіпіруємося для ігри. На ногах виходять трекери для відстежування положення ног внутрі ігри. Таз потрібен для контролю за поворотами тіла, за наклоном, по суті. Внутрі ігри можна повністю бачити своє тіло, будто би от ви граєте
ну, по сути, с собой вы видите виртуальную репрезентацию своего реального тела. В VR-ных играх вы видите только либо джойстики, либо руки, и они как-то немножко отрывают вас от происходящего внутри. Система повного занурення наразі досі дорога і, відповідно, малопопулярна. Вже за кілька років передові компанії світу мають представити версію з бездротовими датчиками. Ми сталкуємося з багатьма труднощами, які просто не актуальні для звичайних ігор VR-них. Ну і в чому ще проблема, що нету якогось заранее готового опыта, на который можно положиться, вот якобы так делают все, поэтому так делать. Так как вся сфера достаточно новая, каких-то типичных практик в принципе не существует. Україна на мапі розвитку технології віртуальної реальності не відстає від світу. В нас чимало компаній займається виробництвом продуктів у VR, у рекламі, дозвіллі, мистецтві тощо. За кордоном віртуальна реальність уже впроваджується і в освіті. Людей учат каким-то простым вещам, которые происходят в сложных условиях. Например, там ремонтировать космический корабль или чинить электрощиток, который может убить током. Это используют железная дорога для обучения специалистов, это используют почта. Віртуальна реальність здатна змінити і побутове життя працездатної людини, адже має безліч переваг. Нам не нужно будет ходить на работу для того, чтобы выполнять свою работу. Мы можем сесть точно так же в шлем и выполнять работу дома. Поэтому виртуальная реальность сделает как бы революцию в большом количестве отраслей. То есть все, кто работает за компьютерами, им не нужно будет больше ходить на работу. Они будут одевать шлем, попадать в свой офис, видеть своего начальника, обсуждать с ним их рабочие планы. Они будут перемещаться по офисам в разных странах мира, им это будет удобнее и быстрее. Компании будут ограничены количеством помещений, которые у них есть. Розробники віртуальної реальності хочуть впровадити у VR людське обличчя. Тоді в цифровому світі ви зможете легко навчатися акторської майстерності, іноземних мов та навіть більше спілкуватися та знайомитися. Олександр Кац, Богдан Красавцев, Юрій Юрченко, 7 канал. Мапа музейного знавця – це захопливий квест по музейних експозиціях для дітей. Презентація пройшла сьогодні в Одеському художньому музеї. Ініціатори проєкту кажуть, реалізація стала можливою завдяки Українському культурному фонду. Ідею проєкту оцінила і голова ОКФ Марина Порошенко. Правда, гарний такий формат, коли є інтерактив, коли не тільки можна ходити там і дивитися очима, але можна ще і попрацювати, і щоб розказали більше, і показали, як це робиться. Це дуже гарна ініціатива. В кожному з музеїв по 3 завдання, зв'язані з експозицією. Коли вони виконали 3 завдання, вони підходять касиру, і от ця комунікація, про яку я говорила, показують завдання, касир перевіряє, і далі ставить їм наклейку музею, і вони йдуть в наступний музей. Коли збираються всі наклейки, в останньому з музеїв їм видають грамоту юного знатока. Ми літом устроюємо велику вечеринку для юних музейних знатоків. За словами куратора проєкту, незабаром такі музейні мапи поширяться по всій Україні. І наразі в мене все. Більше новин традиційно дивіться вже в наступному випуску о 18-й годині. Не перемикайтесь, буде цікаво. Побачимось.